Вже з квітня цього року розпочнуться зйомки комедійного серіалу «Леся плюс Рома». Зараз тривають пошуки головних героїв. Останній сезон відзняли у 2018 році, розповідає режисер серіалу Іван Ясній. Каже, вирішили дати друге дихання серіалу. Зараз пішла така в телебаченнях тенденція, що ті формати, які раніше були досить вдалі, можливо, навіть 10 років назад, вони зараз повертаються. Тобто танці з зірками, ось, і оті от такі старі вже вдалі формати, вони повертаються, і канали вирішили їх ніби реанімувати. Це дуже симпатична у нас повинна бути Леся. Звичайно, що хочеться її таку лисичку знайти, що вона мала таку хитринку, вона завжди зі своїм чоловіком хитрить. Це повинні бути по образу такі звичайні люди, середнього статку такого, вони мають, вони нормально живуть, тобто це не є бідні, не є багаті люди, вони живуть в місті, в такому середовищі, який би для нас всіх був зрозумілий, близький, і з екрану вони повинні так, кожен повинен себе десь вгадувати. Головні вимоги до акторів – досконале володіння українською мовою та імпровізація. Чимало тернополян вирішили відчути себе у ролі Лесі чи Роми. Вирішила спробувати, чому б ні. Та якби я досвіду акторського ніякого не маю, тому почну, можна так сказати, ну, з нуля, можна так сказати. Спробую себе. Кастинг дуже цікавий і веселий. Ну, тобто, побалися ми з такою дівчинкою, якою було весело і приємно грати. Взагалі організація доволі хороша і, скажімо так, цікаво було себе спробувати. Про кастинг мені розповів мій хлопець, він мені скинув ссилочку в інтернеті, і ми собі вирішили піти двоє на кастинг, тому що це щось таке зовсім нове і ніколи не пізно щось для себе відкривати. Окрім Львова та Тернополя, де проводився відбір, кастинги відбудуться в Одесі, Харкові та Києві, розповідає режисер Іван Ясній. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ.